Петицію із закликом врятувати українського політв'язня Олега Сенцова оприлюднили на сайті Білого Дому. 100 тисяч людей до 8 вересня повинні її підписати, щоб адміністрація президента США зробила офіційну заяву з цього приводу. Європейський парламент уже звернувся до Путіна з закликом негайно звільнити Олега Сенцова та інших українських політичних в'язнів. Тепер настав час висловити свою позицію для Америки. Йдеться в тексті звернення. Український кінорежисер Олег Сенцов продовжує голодування вже 91 й день. Вимагає від Москви звільнити всіх українських політв'язнів. У серпні 2015-го російський суд засудив кінорежисера до 20 років за сфабрикованими звинуваченнями в тероризмі. Утримують Сенцова в колонії суворого режиму в місті Лабетнангі на Ямалі.